Шараут всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap.ua. І сьогоднішній випуск присвячується Пуша Ті, кращий кокаїновий репер. І сьогодні ми поговоримо про Пуша Ті, Кінг Пуш, король кокаїнового репу. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! Day so how the fuck you gonna stop me? Cranberry roaster, inside track on a G-Rap poster. Still white, matching my Sony, looks African on me. Through the floor plans, nothing like the model. Interior gauze, it feels like hell niggas. Like we all Pisces, your bitch in my vision, yet they eyes wide shut. They mad at us, who wouldn't be? 18 wheelers is evidence. I put my booze in them cruise collections. Life is the quote price. You order Diet Coke, that's a joke, right? This ain't done for you. Keep rapping about your dreams, my reality. Один із найталановитіших раперів, які коли-небудь підходили до мікрофону. Якби кокаїн вмів читати реп, то напевне він читав би голосом Пуша Ті. Чапа-чапаси не клад. Чапа-чапаси не клад. Пуша Ті має один із найкрутіших флоу у реп-грі. До речі, хочу вам порекомендувати один олдскульний фільм, який називався «Клакерс». Про те, як молоді хаслери штовхали став на районі, та в які проблеми вони втрапляли. Після того, як Пуша Ті і його брат Меліс заснували гурт «The Clips» і вистрелили зі своїм треком, їх відразу записали в кокаїнові репери. Незважаючи на те, що Пуша Ті підіймає різні теми у своїй творчості, я думаю, це комплімент. І вже за трек «Millions» з Рік Росом я готовий йому пам'ятник при житті поставити. Бо, як сказав класик, такого бенгера немає і не буде. Rest in peace кожен біт і кожен фіт, на який залітає King Push. Справжній стріт-шіт, який буквально переносить тебе в тренчі, де на своїй треп-кухні Пуша Ті міксує соду в пайрекс-паті. В одній руці у нього пушка, а в іншій ложка, якою він за часовою стрілкою помішує той став, який готує. Паралельно затягуючись OG кушем та накидує фрістайлом ті думки, що крутяться в нього в голові. А якщо бути серйозним, то Пуша Ті дійсно займався вуличним криміналом і був на короткій нозі з плагом. Якби Пуша Ті жив в Україні, то він би випустив трек «Називай мене Кокаїнослав». Пуша Ті чудово стелить свої 20-поверхові рими та дає зрозуміти, що SoundCloud Mumble репери йому не рівня, адже він факається лише з вищою лігою. Його можна поставити в один ряд з Дрейком, Кан'є, Біг Шоном, Кендріком та Джей-Зі. Теренс Левар Тортон більш відомий як Пуша Ті. Для тих, хто не знає слово «пуша», «пушер» – це сленгова версія слова для позначення наркоділка. Яких чомусь так не люблять в репі СНГ, але які мають великий авторитет в американському хіп-хопі. Бо для будь-якого американського репера бути драг-дилером – це все рівно, що отримати диплом магістра, з яким тебе скрізь приймуть, і навіть копи. Пуша Ті народився 13 травня 1977 року в Бронксі, Нью-Йорк, але всі ми знаємо, що він завжди представляв Вірджинію. Перший успіх гурт «The Clips», в якому він був зі своїм братом, отримав завдяки їх таланту, а також бітам від Перело. З 2010 року він був підписаний на лейбл Kanye West Good Music, де зумів повністю реалізувати свій талант. На рахунку Пуша Ті 4 студійних альбоми «My Name is My Name» 2013 року, «King Push – The Darkest Before the Dawn» 2015 року, «Daytona» 2018 року і «It's Almost Dry» 2022 року. Цікавий факт, що біт для треку «Grindin» гурту «The Clips» Фарел хотів віддати Jay-Z. Але Пуша вчасно приїхав на студію та залетів на цей треп-шедевр. «Grindin» в перекладі значить «той, хто весь час працює наповну». Музика, яку робить Пуша Ті, це темні та жорстокі вуличні сторітелінги про наркотрафік, проблеми з законом, де головний герой завжди ходить по лезу. Не дивлячись на його кримінальне минуле, більшість його друзів уже за ґратами,
включаючи колишнього менеджера. Свій кримінальний бекграунд Пуша Ті ніколи не приховував. Пуша Ті написав джингл для McDonald's, він є автором цієї знаменитої мелодії, хоча й не заробив на цьому мільйонів. Журнал Forbes назвав його платівку Daytona головним реп-альбомом 2018 року. І навіть кажуть, що він реанімував хіп-хоп. Веру реперів із соцмереж та музики, яка нагадує жувальну гумку на один раз, Пуша Ті на біті – це як Мікеланджело, який розписує Сікстинську капелу. Він знає, як швидко живуть люди в 21-му сторіччі, тому його в'язкий флоу заставляє зупинитись на хвилину та послухати його історію. Розповіді про будні драгдилера, які гідні голівудської екранізації та Оскару. За свою кар'єру він встиг створити біф з Дрейком, який тягнувся роками. На останньому альбомі Pusha T It's Almost Dry ви могли чути куплети від таких виконавців як Kid Cudi, Don Toliver, Nigga, Melly, Pharrell, Kanye West та Jay-Z. У відео на трек Diet Coke був Kanye West. Для скіту були засемплені слова ще одного кокаїнового репера Fat Joe, він же Joey Crack. Класичне поєднання біта від Kanye та сторітелінг від Pusha T. Реп у своїй природній формі, піаніновий бенгер з бум-беп звучанням, по якому багато хто зараз сумує. Перше Pusha T показав цей трек на модному показі Kenzo у Парижі у січні 2022 року. А на ремікс цього треку залетіли Fabolous і Jim Jones. Коли Pusha T випускає нову музику, це завжди привертає увагу. Його голос неможливо забути, а в уяві дилер, який їде у своєму мерседесі, останньої моделі та флексить у своєму фрістайлі. Безумовно, Pusha T – це краще, що могло статися з хіп-хопом. Як сказав Pusha T, вуличний реп ніколи не вмре. Крім всього, що я сказав, Pusha T – справжній профі. І у нього є справжній вогонь і справжня смерть в плані текстів, які він береже і у будь-який момент може використати ці рядки на бітах, тому навіть не треба ставити під сумнів його талант. Пристрасть, з якою він ставиться до музики, просто вражає. Також Pusha T один з тих, хто завжди говорить правду Kanye Westу, коли вони працюють разом над новою музикою. З вами був Swaggy, який міністр Флексу, ви на каналі Trap.ua. Що ви думаєте про цього виконавця? Як вам його творчість? Напишіть, будь ласка, 10 ваших улюблених треків від Pusha T в коментарях. Let's get it, let's go!